Просто зараз на планеті живе близько 5 мільярдів людей, які називають себе футбольними вболівальниками. Це більше половини всього людства. І дивно тут не те, що футбол популярний, дивно те, що ніхто по-справжньому не запитує, чому саме він. Відповідь виявляється набагато глибшою, ніж красива гра або вдалий збіг обставин. Уяви, твоя команда забиває гол, ти сидиш на дивані, ти не бігав, не бив по м'ячу, ти навіть не виходив із дому, але твоє тіло в цей момент поводиться так, ніби це зробив ти. Рівень тестостерону підіймається, дофамін викидається в кров. Кортизол після поразки зростає точно так само, як у гравця, який стоїть на полі. Нейробіологи зафіксували це в десятках експериментів. Мозок вболівальника не відрізняє перемогу команди від особистої перемоги. Це не метафора, це буквальна фізіологія. Чому так відбувається? Тому що твій мозок не створювався для стадіонів, він створювався для савани. Сотні тисяч років людина виживала лише в групі. Група перемагала сусідню групу або гинула. Мозок навчився однієї речі дуже добре – миттєво ділити світ на своїх і чужих і фізично переживати успіх своєї коаліції як власний успіх. Це називається коаліційним мисленням. Антрополог Робін Данбар показав, що саме ця система лежить в основі всіх форм групової лояльності – від племені до нації, від родини до фанатського сектору. Футбол натискає на цю кнопку точніше, ніж майже будь-який інший вид спорту. Команда маленька, гравці видимі, у кожного є обличчя і номер. Суперник конкретний. Переможець – один. Мозок отримує все, що йому потрібно для запуску давньої програми. Своїх треба підтримати, чужих треба перемогти. Але чому саме футбол поширився по всій планеті, а не крикет, не регбі, не бейсбол? Тут починається історія про гроші, точніше, про їхню відсутність. Для гри у футбол потрібен один предмет – м'яч. Якщо м'яча немає, підійде ганчірка, скручена в кулю, або консервна банка, або пластикова пляшка. Жодного обладнання, жодного спеціального майданчика, жодного дорогого інвентарю. У найбідніших кварталах Лагоса, Буенос-Айреса, Даки або Найробі у футбол грають на асфальті, на багні, на піску. Це єдиний вид спорту, який буквально доступний будь-якій людині на землі, незалежно від доходу. Економіка доступності пояснює, чому саме бідні країни виробляють непропорційно багато великих гравців і чому саме там уболівальницька пристрасть найбільш інтенсивна. До речі, якщо тобі подобається такий формат, підпишись на канал і постав лайк. А тепер повернімося до головного. Коли в тебе мало матеріальних способів виразити належність до чогось великого, клуб або збірна стають цим способом. Тепер про те, як правила гри опинилися в кожному куточку земної кулі. У 19 столітті Британська імперія була найбільшою в історії. Британські моряки швартувалися в портах Бразилії, Аргентини, Індії, Західної Африки. Британські інженери будували залізниці в Уругваї та Чилі. Скрізь, де вони затримувалися більше, ніж на тиждень, вони починали грати у футбол. Вони грали між собою, потім з місцевими. Місцеві підхоплювали. Правила були прості, пояснити їх можна було жестами. На початку ХХ століття гра вже жила в усіх колоніях і торгових портах, незалежно від мови, релігії або культури. Жоден інший вид спорту не отримав такої системної доставки через глобальну логістику імперії. Але поширення пояснює лише початок. Чому люди залишилися? Чому гра утримувала увагу протягом 100 років? Тут працює механізм, який учені називають невизначеністю результату. У баскетболі або американському футболі рахунок змінюється кожні кілька секунд – десятки очок. Якщо одна команда повела на 20 очок, гра по суті закінчена, мозок розслабляється, напруга йде. У футболі рахунок змінюється рідко, гра може тривати 80 хвилин без голу, і один момент вирішує все. Це створює те, що психологи називають переривчастим підкріпленням. Рідка, непередбачувана нагорода викликає незрівнянно сильнішу дофамінову відповідь, ніж часта передбачувана. Це той самий механізм, який робить азартні ігри такими захопливими. Низький рахунок плюс роль випадку плюс один
Фінальний момент рівно максимальне нейробіологічне напруження. Футбол випадково, а потім навмисно виявився ідеально налаштованим під цей механізм мозку. І нарешті найстійкіший шар. Коли людина вболіває за команду досить довго, відбувається щось незворотне. Клуб стає частиною її ідентичності. Психолог Анрі Ташфель описав це як теорію соціальної ідентичності. Люди включають групу в образ самих себе. Перемога клубу підіймає самооцінку. Поразка сприймається як особиста втрата. Дослідження показують, що після великої поразки улюбленої команди у вболівальників знижується когнітивна функція, падає продуктивність, погіршується фізичне самопочуття. Це не перебільшення і не метафора. Мозок буквально обробляє це як особисту травму. Саме тому люди не просто дивляться футбол, вони не можуть його кинути. Тому що кинути клуб означає відрізати частину власної особистості. Це біологічно болісно. Подивися на все це разом. Гра, яка коштує 0 гривень, і пояснюється за 5 хвилин. Механізм перемоги і поразки, що ідеально збігається з еволюційною програмою виживання в групі. Глобальна доставка через найбільшу імперію в історії. Непередбачуваність результату, яка тримає мозок у напрузі до останньої секунди. І петля ідентичності, яка робить вихід практично неможливим. Футбол захопив світ не тому, що він красивий. Він захопив світ тому, що в нього легко потрапити, з нього майже неможливо вийти. І він натискає одночасно на кілька найглибших вразливостей людського мозку. Кожного разу, коли ти відчуваєш, як завмирає серце перед пенальті, це не просто емоція, це кілька сотень тисяч років еволюції, які нагадують тобі, твоя коаліція на полі, і її перемога важлива. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк і ввімкнути дзвіночок. До зустрічі в нових відео.